Наступ на свободу слова. В Україні зафіксували 86 випадків фізичної агресії проти журналістів у 2018 році. Про це розповіли в Національній спілці журналістів України. За даними організації, на 50% збільшилася кількість нападів на жінок-працівників ЗМІ. Лідерами за кількістю інцидентів з побиттям медійників стали Київська, Дніпропетровська та Одеська області. У третині випадків фізичну силу проти журналістів застосовували чиновники та правоохоронці. Ми вважаємо, що в Україні має бути культура поваги до роботи журналістів. Звичайно, ми закликаємо, вимагаємо, що журналісти мають дотримуватися професійних стандартів, має дотримуватися журналістська етика. Водночас ми вважаємо, що ця відповідальність вона має відбуватися в цивілізований спосіб, і ми не повинні шокувати наших і іноземних колег, і міжнародних колег такою кількістю інцидентів 175 за 2 роки, 86-89 кожного року. Жодних зрушень за понад 2 роки і в розслідуванні справи про підпал нашої новинної служби. Нагадаю, невідомість здійснила напад на редакцію «Подробиць» 4 вересня 2016-го. У будівлі в цей час перебували понад 50 співробітників. Кілька людей серйозно постраждали. Була знищена телевізійна студія і виробнича техніка. У поліції атаку кваліфікували як підпал та хуліганство, але згодом додали статтю «Терористичний акт» і передали розслідування в СБУ.